В Інтерполу нове керівництво. Міжнародну поліцейську організацію очолить заступник міністра громадської безпеки Китаю Мен Хунвей. Його обрали на спеціальному засіданні в Балі. Заступником керівника вперше став росіянин Олександр Прокопчук. Він очолює представництво Інтерполу в Росії. Має звання генерал-майора російської поліції. Прокопчук народився в РСР. І закінчив Київський університет імені Шевченка.